Далі про те, як вдалося дрон знищити дроном. Ось така тактика вже досить розповсюджена у лавах українських оборонців. Так пілоти Ахілесу знищили аж 16 російських розвідників у небі своїми безпілотниками. Серед ліквідованих малих пташок росіян – 3 одиниці Орлан-10, 6 безпілотників Зала та 7 суперкамів. І це ще не все. На фронті, зокрема, зараз працюють уже не в режимі бойового застосування дрони із автоматичним зором щонайменше від 10 українських виробників. Ось про таке у нашому ефірі заявив командир 414-го окремого полку безпілотних систем Роберт Броуні. Отже, за його словами, цей процес розвиватиметься і за півроку призведе до ще більш вражаючих результатів.